Раз, два, три. Початок комендантської години. Так бійці ДФТГ, добровольчого формування територіальної громади одного з районів столиці, ХОРТ, працюють з тими, хто не дотримується правил. Це, кажуть, символічне покарання, оскільки хлопці неповнолітні. Вживали? Так. Документи, будь ласка. Ой, вибачаюсь. Володимир повертався із заручин друга, не встиг до комендантської. Разом із ХОРТом ми зустріли чоловіка неподалік його будинку. Якщо ви робите таку справу, я взагалі радий, що така справа йдеться, тому що я також прийшовся по району, грубо говоря, по діагоналі. І люди сидять. Володимира, як і інших, доставляють до відділку поліції. Як наручення? 87-й. Затримані залишаються в поліції, а бійці тергромади вирушають далі. Начальник штабу розповідає, кого зустрічають під час патрулювання. На Трухальному острові минулої суботи була затримана ДРГ. У людей в телефоні, в переписці були фотографії мастів. І, як виявилося, Z-групи в переписці. Проте більшість, додає, це люди в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Що це таке? Наркотична речовина рослинного походження, зеленого кольору. Сам, кажеш, він її купив, придбав для власного вживання, без мети збути. Добровільно її надасть для працівникам поліції для проведення експертизи. Якщо в попередніх випадках порушникам загрожували спортивні вправи, вручення повістки або штрафи, то тут, кажуть поліцейські, може бути кримінальна відповідальність за рішенням суду. Цього чоловіка затримали за хуліганство. Він визнав, що розбив вітрину кіоска та вкрав звідти товар. Так ось з дурості, не знаю, чому вирішив це зробити. Скільки вам? 22. Хлопець розповів, що мав спільників і навіть вказав, де ті проживають. За законом, бійці мають повноваження затримати порушників, попередньо викликавши поліцію. Під час затримання власник житла сказав, що речі йому підкинув через вікно товариш. Патрульні також виявили залишки від наркотичних речовин. Гріндер – це приспособлення для механічного дроблення розсіплених речовин. Табаков і прочого. Знайдені речі бійці ДФТГ передали слідчим. Загалом за ніч група, з якою ми їздили, виявила понад 20 порушників. За словами Віталія Варені, кількість затриманих буває від сотні до 300. Дарина Коломієць, Євген Шевченко. Єдині новини на Суспільному.